Привіт, друзі! Це Sport Ukrainian International, заключний випуск п'ятого сезону. Виходимо напередодні мого відрядження на Євро-2020 саме. Так зветься цей турнір, незважаючи на те, що його перенесено на один рік. Чому у Дніпрі? Тому що тут збірна України, команда Андрія Шевченка, проводить свій передостанній контрольний матч напередодні фінальної частини європейської першості. Саме тут ми вже побачимо кістяк тієї збірної, яка буде грати. Склад визначено і чекаємо сьогодні нарешті те, що ця нічийна серія буде перервана. Ну, а незважаючи на те, що сьогодні має у нас футбольна, знову футбольна тема, але говорити ми в нашому випуску будемо не тільки про футбол, але про інші цікаві події, які нас порадували та надихнули. У самому Дніпрі погода підготувала справжній неприємний сюрприз, що зруйнувало намічені плани та змусило довго чекати покращення погодних умов у кафе біля залізничного вокзалу. Коли приїхав сюди десь о першій годині, то запланував декілька зустрічей, сподіваючись на те, що тут буде гарна погода, гарна літня погода, але не так сталося, як гадалося. Дощ, майже сніг був, але потім трохи потеплішало, і півдня провів тут у кафе «Пузата хата» в очікуванні того, що гарної погоди. Але потім все нормалізувалося, стало трохи тепліше, і ось зараз вже вирушаю до стадіону, де отримаю акредитацію і розпочну роботу. Є багато цікавих новин, про які ми поговоримо трохи пізніше. Шлях до Дніпро-арени разом із колегою та другом Володимиром Черкасовим, який виступив у ролі гостинного господаря та гіда, проходив по бульвару легендарного тренера Євгена Кучеревського. Тут є стела, яка нагадує про історичні перемоги футбольного клубу «Дніпро» із прізвищами гравців і тренерів, які вигравали золото чемпіонату колишнього Радянського Союзу в 1983 та 88 році та здобували Кубок України у 89-му. А ще зацікавило графіті «Дніпряни назавжди» із прізвищем вихованця кіровоградського футболу Сергія Назаренка. А ось ще одному колишньому кіровоградцю Андрію Русолу ультра з Дніпра не пробачили перехід до СК «Дніпро-1» і зафарбували його прізвище. А ще за 2 години до початку поєдинку збірних України та Північної Ірландії біля стадіону зібралося чимало вболівальників не тільки із Дніпра, але й з інших регіонів України. Квитки, які коштували від 100 до 500 гривень, можна було придбати лише онлайн. Та деякі шанувальники футболу все ж цікавилися зайвими тікетами. У прес-центрі життя вирувало, а до мого прямого включення на Фейсбук потрапили прес-аташе Андрія Шевченка Микола Васильков та прес-секретар Національної збірної України Олександр Гливинський. А ще приємною була зустріч із відомим дніпровським спортивним журналістом Дмитром Тимохіним. Дмитро на зарі 2000-х був одним із організаторів футбольного всеукраїнського кубку журналістів, який кропивницька команда «Україна-Центр» навіть одного разу вигравала та двічі була призером. Ну а цього разу мій колега погодився дати свій прогноз на поєдинок українців із північно-ірландцями. Кстати, я очень рад видеть Юру. Мы давно не виделись, мы очень часто раньше общались и на футбольных полях, и по журналистским нашим делам. Я очень рад и хочу еще раз вас поздравить с званием оригинального журналиста. Это хорошее звание. Юра, я тебя поздравляю еще раз. Займы раз так креслится. Вот, и надеюсь, что ты будешь также и в дальнейшем таким же востребованным в Украине. А что касается матча, думаю, что игра будет упорной. Думаю, что Украина победит с минимальным счетом, хотя, возможно, ничья. Это тренировочная игра, не показательная в плане, наверное, каких-то тактических идей, но думаю, что будет все пробоваться со стороны сборной Украины. Как состав тебе? Состав прогнозируемый. Близкий к оптимальному? Прогнозируемый. Сейчас в этих матчах Андрей Шевченко будет пробовать всех, щупать все те тонкие моменты, о которых он сомневается. Будем надеяться, что и он, и его помощники помогут ему найти оптимальный результат.
Атмосфера ж на трибунах іще перед матчем, коли команди проводили свої розминки, була святковою. Глядачі, які також скучили за живим футболом, ще до стартового свистка заряджалися на перемогу композиціями, які будуть лунати на підтримку нашої команди під час матчів чемпіонату Європи. Знаєте, що цікаво на цьому стадіоні, що привабливо, що тут, на відміну від ДНСК Олімпійський, все поруч. Ось поруч тут зі мною, лави запасних гравців. Журналісти сидять майже поруч з полем. І, тобто все дихання матчу буде чути, відчуватися, і ти будеш, присутнім на цій грі, в повному сенсі цього слова. Тому ось це, на відміну, кажу, від великих стадіонів, зокрема НСК Олімпійського, ось це дуже привабливо, дуже такий чудовий, компактний, гарний, охайний стадіон, де все дихає футболом і все в очікуванні великого футболу і в очікуванні перемоги. За передматчевими розминками суперників цікаво було спостерігати. Особливо за українцями, у яких резервісти працювали окремо, а основа двома групами. Щодо стартової одинадцятки, то Андрій Шевченко цього разу вирішив виставити склад, наближений до оптимального. Що стосується складів, то тут Андрій Шевченко виставив майже оптимальний склад, якщо не враховувати те, що Олександр Зінченко ще не готовий грати після фіналу Ліги Чемпіонів. Є певні проблеми в Едуарда Соболя, який і не розглядався як гравець основного складу. Але ось склад за відсутності Тараса Степаненка і за вихода Сергія Сидорчука, це вже цікаво. Що стосується центральної зони оборони, то тут у пару до Миколи Матвієнко виходить все ж Забарний. В опорній зоні грають Шапаренко і Сидорчук. Виходить, як і обіцяв Андрій Шевченко, який сказав, що час для експериментів вже пройшов. Виходить Андрій Ярмоленко, якому буде наданий шанс і буде дивитися, в якому стані. Нема сьогодні Віктора Циганкова, він взагалі поза складом, як і Олександр Зінченко. Також в складі Зубков, Караваєв, Маліновський і головне, що місце в воротах сьогодні займає Георгій Бущан. Тобто склад близький до оптимального. Склад нашої збірної близький до оптимального. Що стосується суперників, то тут скоріш будемо награвати модель протистояння зі збірною Північної Македонії та Австрії. Тому що у голландців свій стиль і проти них потрібно грати з тої командою, яка краще тримає м'яч. Сьогодні, мені здається, суперники будуть грати від оборони, наші будуть грати першим номером. Команда Північної Ірландії – гарна, збалансована команда, яка використовує британський стиль. Отже, чекаємо початку поєдинку. Гімн України вболівальники, гравці та журналісти співали в єдиному пориві. І одразу після стартового свистка понад 15 тисяч прихильників української збірної надихнули футболістів на рішучі дії. І хлопці Андрія Шевченка грали натхненно, вже на 10-й хвилині забили такий важливий м'яч у ворота суперників. Та й взагалі перший тайм господарі поля провели на доволі високому рівні і повністю переграли своїх суперників. Що команда провела такий доволі пристойний перший тайм. Він зробив. Що скажу? Пощо воєнне світло?
чому складі, ну, якщо ще з'явиться Зінченка, то команда може домінувати, команда може вести гру, але єдине, що підводить реалізацію, тому що реалізація після голу Зубкова, який, до речі, видав чи не найкращий свій тайм у складі збірної України і підключався до атаки, встигав відпрацьовувати в обороні, тому сьогодні Зубкова Шевченка вгадав. Та й до інших гравців майже нема претензій. Єдиний момент, який створили наші суперники, це було після стандарта, але там блискуче зіграв Георгій Бущан, а так вже на перших хвилинах мав забивати Ярмоленко, потім декілька моментів було в Яремчука, був момент у Зубкова, класний гол він забив після подачі Шутового, потім подача зверху, гол і в цілому контроль, гарна дія Шапаренка, підстраховує на своїй позиції Сидорчук, ну майже ні до кого нема претензій, команда грає, скажімо так, з перевагою, і результат по грі повторюється. Єдине, що цей результат мав бути більш, якби наші реалізували всі моменти. У другому таймі гостям вдалося трохи вирівняти гру, але не настільки, аби перехопити ініціативу та серйозно загрожувати нашим воротам. Та все ж ближче до другого голу були українці. Попри неймовірну підтримку трибун, забити вдруге господарям, на жаль, не вдалося. Тим не менш, першу надважливу перемогу в 2021 році було здобуто. Нарешті наша команда перервала цю нічийну серію і здобула таку перемогу. Перемогу непросту, адже після першого тайму у нас були певні сподівання, що гра буде кращою, що наші виграють більш впевнено. Але у другому таймі гра трохи заспокоїлася, ірландці трохи призвичайилися до наших дій, навіть мали декілька шансів, але їм не скористалися. Ми активізувалися ближче до завершення матчу, де включився Ярмоленко, але відчувалося все ж таки, що Андрій не в найкращій кондиції, і свої моменти, а моментом було в нього 2 чи 3, він не використав, як і інші наші футболісти. І ну таке подвійне враження від цієї гри, якщо перший тайм був такий потужний, заряджений, емоційний і такий домінуючий, мабуть, навіть перша половина першого тайму, то другий тайм вийшов вже більш рівним і такі певні, ну, певну тривогу він викликав, тому що не витримали ось той темп, який планував Андрій Шевченка на всю гру. Хоча я скажу, що непогано увійшов у гру Марлос. В одному з епізодів навіть Судаков міг проявити себе, мали шанс забивати в контратації. Ну, ми створили більше, ніж на один м'яч, але виграли і головне, що підняли собі настрій. Це головне для того, щоб команда рухалася вперед. Попереду ще один контрольний матч, а потім вже Євро. А вже в понеділок, 7 червня, українці зіграли в Харкові свій заключний на цьому етапі контрольний поєдинок проти збірної Кіпру. В цьому матчі Андрій Шевченко пообіцяв виставити експериментальний склад. І головний тренер нашої команди виконав свою обіцянку. У воротах з'явився Андрій П'ятов, в центрі захисту Сергій Кривцов, зліва Едуард Соболь, Айляс Забарний зіграв на правому фланзі оборони. В опорній зоні вийшов Євген Макаренко. У цілому гра пройшла за переваги українців. Незважаючи на проблеми з реалізацією гольових нагод, синьо-жовті впевнено переграли суперників, які з 38-ї хвилини грали в 10-х після вилучення їх гравця за фол останньої надії на Олександрі Зубкові. В першому таймі двічі з пенальті відзначилися Андрій Ярмоленко та Олександр Зінченко, який провів чудовий поєдинок і був визнаний левом матча. По перерві ворота гостей вразили Роман Яремчук, а Ярмоленко оформив дубль та встановив остаточний рахунок протиборства 4-0.
Команда Андрія Шевченка виграла другий матч поспіль, продемонструвавши гарну фізичну готовність і в чудовому настрої відправляється на чемпіонат Європи, де вже 13 червня зіграє стартовий матч проти збірної Нідерландів. Про очікування від майбутнього Євро та підтримку нашої команди під час поєдинків в Амстердамі та Бухаресті ми поговорили з першим віце-президентом Української асоціації футболу Вадимом Костюченком, який минулої п'ятниці завітав до Кропивницького, де взяв участь у роботі виконавчого комітету Кіровоградської обласної асоціації футболу. Ви знаєте, дійсно ми впевнені, тому що ми маємо дуже фаховий європейський тренерський штаб на чолі з Андрієм Шевченка, великим фахівцем, який пройшов великий шлях як великого гравця, і я впевнений, проходить зараз шлях як великого тренера. І та атмосфера, яку створює головний тренер нашої національної збірної, його тренерський штаб на тренуваннях під час зборів і ті різні програми з підготовчі дають нам надію на те, що дійсно все буде у нас добре і наша національна збірна команда виступить на рівні з грандами європейського футболу. І ще, чи буде підтримка у збірної на матчах Євро? Безусловно, безумовно буде підтримка, але, на жаль, ви знаєте, що Амстердам і сама країна Нідерланди, на жаль, зачинені не для громадян ЄС, тому, на жаль, буде не така потужна підтримка, як ми розраховували би. Але в Бухарест уряд прийняв рішення, що болівальникам дозволяється приїхати до країни, треба мати тільки тест, кому пощастило мати, мають хто квитки, то вони 72 години зможуть знаходитися в країні. Це достатньо, щоб відвідати одну гру, потім іншу гру. І я впевнений, що у нас буде потужна підтримка. Я сподіваюся на підтримку всієї нашої країни, всієї потужної української діаспори у світі. Повірте, гравці відчувають цю підтримку. І вчора на футбольному матчі були представлені малюнки, які малювала вся наша країна, наші чудові діти з усієї країни, малюнки на підтримку нашої національної збірної. Я впевнений, багато ще буде різних програм на підтримку нашої команди, і підтримка буде відчутна, і хлопці її відчувають. А на засіданні виконкому обласної асоціації футболу обговорили заходи до 30-річчя святкування УАФ, створили робочу групу для підготовки пропозицій щодо пріоритетних напрямків розвитку футболу, погодилися з необхідністю договору щодо юрисдикції футбольних спорів, дали задовільну оцінку роботі Української асоціації футболу за період із 16 червня 2017 року, висунули на посаду президента на новий термін діючого керманича УАФ Андрія Павелка і обрали делегатів 25-го звітно-виборчого конгресу Української асоціації футболу, який відбудеться 7 березня 2022 року в місті Дніпро. Представляти Кіровоградщину на конгресі будуть голова КУАФ Віктор Безсмертний, його заступник Ярослав Пилипенко та Вадим Костюченко, який поділився своїми враженнями та висновками по завершенні засіданню виконкому Кіровоградської обласної асоціації футболу. В першу чергу хотів би подякувати за довіру виконкому Кіровоградської обласної асоціації футболу за те, що мене висунули делегатом на конгрес Української асоціації футболу. Дуже плідно, дійсно, ми сьогодні попрацювали, багато цікавих пропозицій, і я впевнений, що разом ми їх втілимо в життя. Це стосується і створення комітету по футбольній статистиці. До речі, це дуже доречно, ми в цьому році святкуємо 30-річчя
українського футболу. Пропозиції по навчанню, по спільним програмам з Міністерством освіти, з Міністерством молоді та спорту, я впевнений, які також ми будемо разом втілювати і реалізовувати в нашому футбольному житті в нашій країні. І багато цікавого, я вражений і проведенням дитячого турніру, який зараз відбувається поруч на футбольних майданчиках футбольного клубу «Зірка». До речі, Кіровоградщина представлена дуже потужно в українському професійному футболі. Кіровоградщина має дві команди, які представляють Кіровоградщину в прем'єр-лізі нашої країни. Це команда «Олександрія» та команда «Інгулець». І я впевнений, що в найближчому часі повертаємось ми всі до футбольного життя, і на нових майданчиках, які були побудовані, почнуться проводитись дитячі футбольні фестивалі, уроки з футболу з залученням як зірок місцевого футболу, так і зірок всеукраїнського футболу. І багато різних програм, які ми разом будемо втілювати на Кіровоградщині. Скажіть, як член команди Андрія Павелка, як його соратник, ви задоволений тим періодом роботи, що було зроблено, і які ваші подальші? Ви знаєте, безумовно, хотілося б більше втілити в життя тих програм, які ми напрацьовували. Але, на жаль, так сталося, що не в простий час ми прийшли в український футбол під час війни. Війни, яка у нас відбувалася, зникали у нас, на жаль, стадіони, зникали футбольні міста нашої країни, я маю на увазі, маю і місто Донець, місто Луганське, команди, які Таврія, Сімферополь, до речі, які лишилися футбольних домівок, але на сьогоднішній день ми всі разом впорались. Я дуже вдячний керівництву цим футбольних клубів. І ми сьогодні маємо дві команди в прем'єр-лізі, і маємо команду Таврія, Сімферополь у другій лізі. І команди є, і вболівальники в командах є, і футбол розвивається. Дійсно, хотілося б вже давно реалізувати і наповнити життям більше 2000 футбольних майданчиків, які побудовані в нашій країні. Але, на жаль, сталася друга у нас війна – ковід, з яким ми всі боремось, але перемагаємо. Я впевнений, що найближчим часом футбольне життя повернеться, і багато цікавих програм ми зможемо реалізувати в цьому році, в наступному році. І футбол стане дійсно масовим. І ми багато зараз працюємо над спільними програмами з Міністерством освіти, з Міністерством молоді, щоб з'явилася у нас спільна програма, і щоб більше школярів, хлопчиків і дівчаток прийшли в футбол, прийшли на нові майданчики. А ми вже зробимо, щоб на майданчиках були футбольні м'ячі, було екіпірування для занять футболом, фішки, маніжки. І обов'язково вчителі фізичної культури і спорту отримали безкоштовно знання і отримали перші свої тренерські ліцензії і втілювали футбольні всі свої задуми в життя на футбольних майданчиках. Проведення фестивалю чемпіонів або відкритих уроків футболу завдяки Українській асоціації футболу, Кіровоградській обласній асоціації футболу на Кіровоградщині вже стало доброю, приємною традицією. Ми вже робили репортажі про такі дитячі свята із різних куточків Кіровоградщини. І ось цього разу такі уроки проводяться в обласному центрі, в Кропивницькому. І гарно, що дітям піднімають настрій, залучають їх до занять після усіх всіх ковідних проблем. Але не обійшлося і без певних негараздів. Такий проєкт проводиться в Україні вже протягом 9 років. На Кіровоградщині подібне свято вже завітало до Бобринця, Олександрії, Новоукраїнки та інших районів області. І ось уперше фестиваль чемпіонів відбувся в Кропивницькому на стадіоні факультету фізичного виховання Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. У триденному футбольному дійстві взяли участь 96 хлопців та дівчат перших-четвертих класів із 12 закладів загальної середньої освіти обласного центру.
Про особливості цьогорічного заходу нам розповів один із його організаторів Олексій Ковалев. В ньому беруть участь діти початкових класів різних шкіл міста, діти, які раніше не займалися футболом, які не ходять в гуртки, в секції. Особливу увагу приділяється дітям внутрішньопереміщених особ, діти військових наших учасників АТО, діти з багатодітних сімей, з групи ризику і так далі. Для того, щоб їх долучати до занять фізичної культури, занять спортом, щоб вони йшли займатися, не були на вулиці, а йшли займатися спортом. Хто розробляв вправи, хто придумував усі всі локації, хто проводить ці заняття з діточками? Справа в тому, що в цих локаціях труд багатьох вчителів фізичної культури нашої країни, багатьох тренерів, тому що вони ділилися своїм досвідом. І є навіть достатньо товста книжка з цими описаними всіми вправами. Крім того, проводять додатково тренінги, навчання вчителів, тренерів, як правильно проводити ці заходи. Працюють з дітьми вчителі фізичної культури нашого міста, які працюють в закладах освіти міста, які тим чи іншим чином мають відношення до футболу, або грали, або досі є діючі гравці, які грають на рівні чемпіонату області, арбітри. Тобто всі, хто мають відношення саме до футболу, до фізичної культури, до роботи з дітьми. Ну і в наш нелегкий час не обходиться без проблем. З якими складнощами довелося зіткнутися? Чи всі відгукнулися? Чи вдалося свято зробити таким повноцінним? На жаль, повноцінне свято не вдалося, але це перший день. Далі, думаю, буде краще. Перш в чергу це карантинні обмеження, тому що насправді цей проєкт розрахований на кількість дітей локацій в два рази більше. Це перший момент, ми повинні трохи обмежити. Друге, не всі заклади освіти міста погодилися взяти участь. Деякі навіть в останній момент відмовились від участі, але я думаю, попереду ще другий, третій день, і всі побачать, яке це чудове свято спорту, і у нас буде достатня кількість дітей. Я думаю, в майбутньому вони будуть відомими спортсменами. Після урочистого відкриття свята та цікавої динамічної розмінки одночасно запрацювали всі локації. Тут діти опановували ази техніки володіння м'ячем, відпрацьовували удари по воротах, проявляли свої вміння в рухливих іграх, змагалися в естафетах із різноманітним інвентарем, долучалися до здорового способу життя, отримали цікаві знання та поради від психологів та співробітників поліції тощо. В кожній локації з учасниками свята працювали досвідчені педагоги-волонтери, які самі отримували задоволення від участі в таких емоційних і неймовірно цікавих вправах. По-перше, зацікавити дітей, любити футбол, бути здоровими, займатися спортом і підтримувати здоровий спосіб життя. Тут на всіх локаціях вони та зв'язані з футболом, але кожна локація має свою структуру. Тобто рухливі ігри, естафети, ведення м'яча, удари по воротам. В цих локаціях задіяні всі мишці, всі групи мишць і розвиваються всі спортивні якості. Швидкість, спритність, витривалість, гнучкість. І так далі. От скажіть, як вчителька, як ви поясните те, що деякі школи, яким пропонували, відмовилися від такого свята, від того, щоб діточки пограли на свіжому повітрі, отримали задоволення? Ну, якщо чесно, то для мене це дуже незрозуміла ситуація, тому що я вважаю, що це свято зроблено, по-перше, для дітей, і для дітей якраз для тих, хто не займається футболом. Якщо подивитись на всі локації, діти максимальне задоволення отримують. Я чесно не розумію, чому не привести дітей. Навпаки, нас можна було б зробити не 7 локацій, а 10, 12, якби була, скажімо так,
підтримка школ в тому, щоб привести як можна більше дітей. А сам отримуєш задоволення від того, що робиш? Звичайно, ви ж самі знаєте, що футбол – це моє життя. І кожна посмішка дитини – це велике натхнення для себе працювати в майбутньому. І справді, посмішки не сходили з дитячих обличчя, вони з радістю і натхненням виконували всі вправи та завдання, не приховуючи свого задоволення та позитивних емоцій. Що подобається тут? Як тобі, який настрій в тебе? Добрий і веселий. Побігли? Молодець, корисна, побігли, покорисна, побігли, побігли. І зразу репортаж беруть, так? Добре, корисна взяв. Корисна, що в нас корисна? Корисна! Настя? Настя, чому навчилася тут уже? Ну, водити, і мені подобається багато цікавих ігор є. Ігор багато цікавих? Да. Ну, і у майбутньому мрієш футболом займатися? Ну, так. Да. Думаю, спробую. І хоча негода трохи завадила планам організаторів, але майже все із запланованого вдалося провести. Єдине, що засмутило, це незрозуміла відмова керівників деяких шкіл, особливо в сучасних посткарантинних умовах, подарувати дітям радість спілкування та можливості вихлюпнути свої емоції, виконуючи вправи на свіжому повітрі. Такої пасивності педагогів не зрозумів і голова Кіровоградської обласної асоціації Віктор Безсмертний, адже школи міста отримують від фестивалю чемпіонів чималий зиск. Я вважаю, що люди недальновидні. Чому вони так поступають, я не знаю, чим вони керуються. Але чи сидіти в класах і в ковідний час, чи займатися на свіжому повітрі – це дві великі різниці, я думаю. Особисто я теж задоволений. Задоволений, по-перше, тим, що діти задоволені. І часть дітей цих після цих уроків записуються до футбольних шкіл, до дитячо-юнацьких шкіл. Що можна ще сказати? Те, що дякувати, наверное, Андрію Васильовичу Павелко і Українській асоціації, яка забезпечує всім необхідним інвентарем. А це близько 60 тисяч інвестицій от наразі отримає місто. І це і футболки, і 60 м'ячів, маніжки, скакалки, обручі. Тому, я думаю, і місто зацікавлене в таких проєктах. Через ковід у минулому році фестиваль чемпіонів на Кіровоградщині не відбувся. Тож у 2021 році на дітей нашої області очікує ще одне свято. За словами Віктора Безсмертного, дійство відбудеться в тій територіальній громаді, яка зацікавлена в розвитку спорту, де будується спортивна інфраструктура і де дійсно зроблять усе можливе для того, щоб діти отримали незабутні позитивні враження. Нещодавно Кропивницький, Кіровоград відзначав десятиріччя історичної перемоги в танцювальному шоу «Майданець», після якого наше місто стало називати танцювальною столицею України. І ось пройшло 10 років, і тепер ми можемо називати себе ще юнацькою спортивною столицею України, тому що оцей красний кубок здобуто на дуже представницьких і цікавих спортивних змаганнях Cool Games. І здобули її юнаки і дівчата 17-ї школи. І саме про цю історичну перемогу будемо говорити в нашому наступному сюжеті. Ось ця дружна команда блискуче пройшла всі випробування в Києві та повернулася додому з красавцем, кубком та перемогою. А шлях до успіху був нелегкий. Нагадаємо, що Cool Games – інноваційний український проєкт, який 3 роки тому був започаткований комітетами з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України і Українською федерацією учнівського спорту. Упродовж березня-травня по всій країні проводилися регіональні відбіркові етапи Cool Games –
у яких взяли участь 100 тисяч учнів та учениць із 8 тисяч закладів середньої освіти. Аби визначити 12 команд, які розіграли медалі 27 і 28 травня у спорткомплексах Пущі-Водиці, пройшли два етапи групового туру, у яких взяли участь 500 учнів. Усі збірні складаються порівну з дівчат та хлопців і мають три вікові дивізіони – 9, 10, 11, 13 і 14-16 років. Крім змагальної частини, кожна область танцями, співами, запальними виступами представила свій регіон. Це особливо символічно зараз у рік святкування 30-ї річниці Незалежності України, коли так важливо єднання нашої країни задля її процвітання. І саме презентацію збірної Кіровоградщини, до якої увійшли представники усіх вікових груп, судді визнали найкращою. Цей виступ був відзначений спеціальною нагородою. А задля того, щоб потрапити до фіналу і здобути золото у старшій віковій групі, нашим землякам довелося подолати в різноманітних естафетах та випробуваннях два попередні етапи, а потім здолати суперників у півфіналі та фіналі. Чи не головним та найпалкішим уболівальником кропивничан у Києві був начальник профільного управління Олександр Шевченко, який сприяв підготовці, вірив в успіх, але вважає, що краще самому змагатися, ніж вболівати. Це дуже валідольна була естафети всі. Дуже було приємно дивитися, як діти змагаються, як вони перемагають себе в цих змаганнях. Дуже важко спостерігати за ними, тому що переживаєш разом з ними за їх. Ну, вони, ми, як вам сказати, були вражені, ми більш вболівали, ми більш переживали за те, що вони правильно виконали. І я вам повинен сказати, дуже великі емоції, і переживав дуже сильно. З самого початку вірив в цю команду. Коли ми сіли в потяг, я з початку вірив в цю команду, я знав, що вона буде першою. От. І ми вже приїхали перемагати, ми вже приїхали фаворитами. За словами капітана нашої чемпіонської команди, до всіх випробувань вони були готові. Так, ми готувалися, ми думали, надіялися, що ми переможемо, робили все для того, щоб перемогти, тренувалися і нас підлаштовувалися, так би сказати, під всіх. Що було найважче? Найважче – це було полуфінал пройти, тому що там Волинська область, яку було найскладніше перемогти, вона була, там було на грані все, долі секунди все вирішували. І як капітан, чим сильна ваша команда? В першу чергу наша команда дуже дружня. Якщо хтось десь щось неправильно зробив, ми все одно підтримуємо та скажемо, що він молодець. І, ну, в першу чергу ми дружні, дуже дружні. Кожен з учасників цієї дружньої команди зробив свій внесок у переможний злет. Вони наполегливо тренувалися протягом місяця майже кожного дня, зробили висновки з минулорічного досвіду, коли посіли друге місце на Cool Games, та вірили у свою перемогу. А головне, що чемпіони дослухалися до порад свого тренера та вчителя Олега Білобабченка, який розповів про формат змагань, всі складнощі та проблеми, які довелося подолати, та подальші перспективи.
Формат цих змагань який? Долучити якомога більше учнів до занять фізичною культурою і спортом через рухливі ігри, де складні, які можуть виконати будь-який учень. Тому це така масова гра, яка набуває все більшої популярності у нас в Україні. Вона найпопулярніша зараз, я хочу так сміло це сказати. І також набуває всесвітніх масштабів. Уже до нас деякі країни приїздили, вже були міжнародні змагання. Тому ми також в цьому році приймемо в них участь, але вже восени будемо готуватися і з честю і достоїнством представляти наше місто, нашу область на цих змаганнях, і Україну також. В цьому році було важко тренуватися, тому що вплинула ця пандемія COVID на підготовчий процес. Було багато дистанційних уроків, не можна було збиратися в залі повноцінно тренуватися. Там, де були в нас вікна, то ми готувалися. Неможливо було дати ефективну спеціальну фізичну підготовку, яка була в минулому році. В минулому році ми плавно підійшли до цих змагань, вийшли на пік своєї форми. В цьому році було трішки складніше. Не скажу, що я задоволений на 100% тренувальним процесом. Можна було підготувати ще дітей краще, але нам вдалося, ми зайняли перше місце. Як ви підбирали цю команду? Деякі діти були вже учасниками минулорічного Cool Games, деякі були з перших змагань на них. Тому в мене була практично бойова команда, але в зв'язку з тим, що в цьому році змістилися змагання, тому деяких учнів довелося не взяти в зв'язку з ЗНО. Це учні, які приймали в ньому участь, тому трішки учасників команду я змінив. Також додалась у нас молодіжка, це Токарєв Єгорій, Прилєпова Єлизавета. Ми їх старалися швидко інтегрувати у свій склад бойовий, і вони виконали своє завдання на 100%. В цьому році ми були більш спокійні, тому що ми вже пережили цей етап хвилювання, тому налаштовувались безпосередньо перед початком кожної гри, тобто не було такої довгої паузи між розминкою і потім вже виходом на майданчик. Діти були більш спокійніші, тому що в них вже був певний досвід, вони знали, як це виступати на найвищому рівні і в фіналі. Що сказали після поразки своїм? Була ж одна поразка вас, що ви їм сказали? Я дуже спокійно до цього відношусь, тому що це було в другому колі, це був відбір за вихід в полуфінал. Там з групи виходило дві команди, в групі було взагалі 5 команд. І це була перша гра, не наші найулюбленіші естафети, тому передбачено було, що можливо ми там і програємо. Я себе до цього підготував. Діти, звичайно, також їх готував, але були сльози. Але в мене бойова команда досвідчена. Ми швидко змобілізувалися і далі перемогли в наступних трьох естафетах з рахунком 2-0. Тому все далі пішло по нашому сценарію. Що головне в вашій команді? Злагодженість, впевненість в своїх силах, бойовий такий дух. Я завжди налаштовую команду, щоб вони ніколи не здавалися. Тому у нас такий девіз – ніколи не здаватися, а йти вперед. Навіть якщо там десь якісь невеличкі помилки, вони бувають у всіх. Ми стараємося робити швидко аналіз, і працювати далі. Попереду у нас всесвітні ігри. Ми хочемо також замахнутися на перше місце. Чому б і ні? Якщо нам Україна підкорилася, хочемо прославляти нашу школу, наше місто, нашу область. Що ж, наш час в ефірі на сьогодні вичерпано. Сподіваємося, ми підняли вам настрій і трохи зарядили позитивом. Саме з таким настроєм ми завершуємо 5-й сезон. І саме з таким настроєм я вирушаю на фінальну частину Європейського чемпіонату з футболу для того, щоб, сподіваюся, радувати вас позитивними новинами. А на сьогодні все. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися нашу програму вже наступному сезоні. І обов'язково бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!